Власне, поміж навчань з військовими у мене з'явилися 2 вільні дні. Наразі знаходжуся в Києві, і в першу чергу, куди я вирішив піти? Правильно, на старий цвинтар. Воно ж Байківське кладовище. Взагалі, ну, моє суто суб'єктивне переконання, ніщо настільки краще не передає атмосферу того чи іншого міста, ну, безпосередньо в реаліях України, як сам цвинтар. Оскільки міста, як правило, саме якщо ми говоримо за таку зовнішній вигляд міста, вони, як правило, дуже страждали під час тих чи інших світових воєн, безпосередньо Перша, Друга світова війна, які проходили на наших теренах. Далі, знову ж таки, політичні моменти різного роду, як революції, ті ж самі совєти і так далі, які ламали кучу всього. Так що кладовище це є дещо таке більш стале в історичному аспекті. Продовжуючи тему політичних моментів, хотілося б пригадати фрагмент гімну Радянського Союзу, він же ж «Інтернаціонал», який звучить плюс-мінус наступним чином. «Весь старий мир насилия ми розрушим до основання, а потом ми наш, ми новий мир построїм». Після чого усе бидло та пролетаріат хлопає в ладоші, кричить «Ура, товариші! Гайда, строїти новий мір!» Як слідство, весь старий мір до основання розрушити геть не вдалося, але дуже сильно постаралися. А плоди нового міра – це виключно заслуга старої школи і учнів старої школи. Тобто тієї інтелігенції і інтелектуальної еліти, яку не встигли добити і яка не втекла на філософських пароходах. Знаєте, мені ще насправді з погоди дуже пощастило. Такий легкий дощ, туман, смута, ну так, все, як я люблю. Настільки атмосферно, що, ну, справді це попав дуже влучно. Повертаючись до теми кладовищ, якщо ми говоримо про зовнішній вигляд тих чи інших міст, навіть взяти, до прикладу, Ковель. Місто в ході Другої світової було знищено вщент, ще потім совєти допостаралися. І відповідно його впізнати в порівнянні там з кінцем 40-х і сьогоденням взагалі неможливо. З кладовищами ситуація абсолютно інша. Хоча навіть до кладовищ совєти умудрялися добиратися, кучу з них вони познищували, багато планувань вони поруйнували і так далі. Але все ж таки, в мене є такий вислів, хочеш поспілкуватися з інтелігенцією, іди на старий цвинтар. Є, до речі, доволі цікавий момент, яким саме чином відбувалися поховання на кладовищах, які були засновані за часів Російської імперії. Як, до прикладу, це кладовище, на якому я зараз перебуваю, тобто Байківському. І те ж саме стосується навіть Ковельського кладовища, яке знаходиться в центрі між вулицями Грушевського та Незалежності. Ці кладовища не були монорелігійними, тобто там хоронили представників різних конфесій. На прикладі нашого кладовища там хоронили як католиків, так і православних. От можете звернути навіть увагу, якщо ви заходите в цвинтар з боку вулиці Незалежності, там є головна стежка, по праву руку від вас будуть поховані православні, по ліву руку від вас будуть поховані католики. І ця традиція тривала десятками років, допоки не прийшли совєти, не порозвалювалися к чортовій матері і не почали хоронити людей за методом могили на могилах.